Доброго дня, чергового рядового зв'язку. З'єдную вам абонента. Дорогі колеги, наша служба, зокрема ви, щодня виконуєте кропітку і важливу роботу для забезпечення національної безпеки і оборони України. Ми надаємо надійний, гарантований, стійкий урядовий зв'язок найвищим посадовим особам держави. Де б не був президент чи прем'єр-міністр, керівництво держави, вони знають, що зв'язок завжди є. У лічені хвилини наші фахівці не лише знаходять абонентів, а й встановлюють надійне з'єднання із будь-якою точкою земної кулі. А бували випадки, коли із нашими земляками на земній орбіті. І це не залежить від місця розташування, погодних умов чи інших факторів. У нас немає форс-мажорів. Усе залежить від поставлених завдань і термінів. Зв'язок буде. Дякую вам за службу. Щиро вітаю із річницею заснування урядового зв'язку.